Начинать. Доброго дня, шановні колеги. Нас вже троє. Наш авторський колектив вже весь в зборі. Я дуже рада, що теж приєдналась до своїх співавторів. І далі спочатку продовжу працювати я, потім знову Ірина Тимофіївна, і так і далі ми будемо передавати естафету одна одній. Ось ще раз доброго дня. І я переходжу до другого етапу нашої співпраці. Це до викладання інформатики в третьому класі. Розділ номер 5 і виконавці. Удачі. Дякую. В мене поки перше таке запитання. Я хотіла би знати, якщо можна відповісти плюсикам чи мінусам, аудиторія, яка зараз зібралася, щоб попрацювати разом з темою інформатики в третьому класі. Поставте, будь ласка, плюс, хто продовжує цей вебінар, тобто був вже на вебінарі на частині, яка була присвячена другому класу. Так, тобто я бачу взагалі те, що аудиторія наша так ж сама, тобто ми просто продовжуємо працювати, і деякі питання, які вже розглянуті були з другим класом, я тоді пройду дуже швиденько, щоб не дуже повторювати те, що тільки що пролунало з уст моїх колег, моїх друзів і так далі. Доброго дня! Да, дякую, доброго дня всім, хто пише. Друге питання. Так як тема у нас алгоритмізація, так скажімо, програмування, я хотіла би дізнатися про такий склад аудиторії. Чи можете поставити плюсик ті, хто викладає програмування у середній та старшій школі? Тобто скільки у нас вчителів інформатики ще викладають програмування, і скільки у нас вчителів інформатики або вчителів початкової школи, що не викладають програмування? Так. Так, зрозуміло. Тобто більш-менш навпів, але мені дуже приємно, тобто більше, може бути, навіть я не можу сказати, що частина людей інформатиків, тобто якраз і дуже багато вчителів початкової школи, тому ми будемо деякі питання розглядати, може, трошечки ретельніше. Ну, ви зрозуміли взагалі, що це наш творчий колектив, зараз на вебінарах представляє п'ятий розділ, той самий, що викладається у школі. І я хотіла би трошечки на тих матеріалах, що у вас є для підготовки к уроку, як ви могли би створити свій урок, і друге, як можна буде працювати з матеріалами, і взагалі на якісь моменти, може зі мною хтось поспорить з інформатиків, що викладають, може поділяться своїм власним досвідом. І так, взагалі, структура у нас уроків більш-менш однакова. Зірочками відмічені ті аспекти, що будуть в четвертому класі. Тобто через там 40 хвилин, коли ми через 45 хвилин перейдемо до четвертого класу, на це увагу ми звернемо. Зараз у нас от така структура. І тоді, так як ви всі були на попередньому вебінарі, тобто годину тому були тут, я тільки коротко нагадаю, даю ту частину, де є структура уроку. Тобто у нас підручники створені за одною структурою, але так, як ви можете керувати цією структурою, це залежить вже від вас. І ми трошечки спробуємо це створити. Тобто у нас є основна частина, так скажімо, теоретично розділена на декілька частин. У нас є практична робота. Практично, скажімо, завдання, це ще не роботи, які вміщені з походовим виконанням у підручник. У нас є ще додаткова інформація, така як цікавинки, комп'ютерний словничок. І є дуже потрібні, це запитання і завдання, щоб можна було контролювати рівень засвоєння знань учнів. І також у нас є робочий зошит, хто працює. Я хочу взагалі, підручник самодостатній, можна працювати і без робочого зошита. Но сьогодні я покажу, як робочий зошит, як можна працювати з підручником при підтримці робочого зошита. Тобто у нас взагалі, це, ви бачите, робочий зошит, він має більш-менш сходну структуру у другому, третьому, четвертому класі, разом ще додаткове поле трошки переїхало зліва направо.
Але основні питання тут, основні задачі, вони повторюються. Є розмінка, яка може бути мотиваційною або актуалізаційною, є питання за структурою теоретичної частини уроку, є практична така, скажімо, підготовка до практичної роботи, те, що може допомогти як при комп'ютерному, так і безкомп'ютерному проведенні уроків, ну, логічна задача і рефлексія. І так, що ж у нас є? Ось ви залишились наодинці з підручником, нова тема алгоритмізація, з підручником, який містить певну кількість сторінок теоретичного матеріалу, практичну роботу, роботу з сторінку з запитаннями і завданнями, цікавинками, словничком. Ви маєте робочий зошит. І що з цим всім робити? І ще в нас є диск, і ще про диск будемо теж сьогодні більш подробно розмовляти, по диску третього класу, Ірина Тимофіївна через деякий час до нас знову приєднається. І так, давайте спробуємо побудувати наш урок, коли ми осталися наодинці. Якщо ми знаємо, що означає наше завдання, що означає кожна частина підручника або робочого зошиту, або диску. І так у нас є перша сторінка, яка у нас, крім теми уроку, є містить блок «Ми», який ви можете використовувати в якості мотиваційного блока. Також ви знаєте, що є розмінка в робочому зошиті, яку можна теж саме використовувати для мотивації навчальної діяльності, іноді для об'яви теми уроку, тому що, як правило, відповідь на це запитання, яке міститься, підказує дітям, про що буде йти мова на цьому уроці. І ось ми з вами залишились, у нас є підручник. І у підручнику ми бачимо першу тему алгоритми виконавця, що таке команди, алгоритми і виконавці. Я хочу нагадати вам, що ця тема у другому класі була, знайомство з алгоритмами, була вилучена. І взагалі в третій клас, коли підручник був написаний, він був якби продовженням цієї теми. Але на першому уроці є повторення всіх основних понять. Тому ви можете звернутися до підручника другого класу, тільки для себе особисто може підібрати якісь інші задачі, подивитися якісь там приклади, щось може цікаве, щоб цей може диск для другого класу, цю частину, або якусь частину робочого зошита ксеріть, або якісь переписати приклади, застосувати у третьому класі. Взагалі третій клас написаний так, що він є, не починається з того пункту, де закінчили другий, а йде повторення. Але потрібно звернути увагу учнів на основні поняття. Це насамперед команда, алгоритм, виконавець алгоритму. Хочу сказати, які є трошечки такі спорні питання. От якщо наші старші учні сприймають якось нормально, команда, там вказівка, скаже, що алгоритм, послідовність, яка там дії приведе до результату, учні третього, четвертого особливо класу, це такі учні, які дотошно будуть роздивлятися на кожне слово, на кожне речення, на все, що ви сказали, що запропонували. Тобто, давайте подивимось. З точки зору алгоритму, так, виконання дій приводить до певного результату. Тобто це є у нас, але ці дії виконуються виконавцем за допомогою команд, які ми йому надаємо. Дітей ми вчимо, що, наприклад, вказівками, якими користуємося у спілкуванні, такими командами, є речення спонукальні. Тобто вони і за визначенням спонукають до дії. Але ви розумієте, що коли команда сядь, принеси, там, поклади, ви можемо сказати, що це команда, теж, як і розуміє виконавець людина, але вони ж, коли перейдуть до скретчу, там будуть дві слова в іншому. Можна там зробити кроки. Де ж взяти різницю? Що є командою? Дієслово, в якої форми є команда? Я думаю, на мій погляд, дуже добре діти сприймають, коли ми кажемо, а давай спробуємо скласти команди, коли ти, там, не кажеш собі, поснідай,
Ти говориш, треба поснідати, прокинутися. Тобто теж використовуєш, якби даєш сам собі команди, але в іншому, в іншій формі. З точки зору приладів, команда пуск, або з точки зору, наприклад, дуже добре нагадати уроки фізкультури, на старт увага, марш. Це теж команди, але команди не дієслова. Тобто, в принципі, коли ми кажемо, то і сюди можна перейти до системи команд виконавця, це певний набір вказівок, за кожною з яких йдуть певні дії, які виконує цей наказ. Отут, щоб не було такої от плутанини, це алгоритм, це не алгоритм, це ж інструкція. Тобто для нас, ви ж розумієте, інструкція це теж є алгоритмом. Тобто, в принципі, от того, яка система команд виконавця, хто виконує, з другої точки зору, є у нас, ми далі скажемо, оподання, є різні способи подання алгоритму, і навіть у словесному способі подання алгоритму можна сказати, вибрати для виконавця серію його команд. Тому що старші класи нормально сприймають, як би, без фанатизму, а молодші школярі до тонкощів, до самої останньої букви будуть задавати подібні питання. І, звісно, дуже приємно, що от мені скільки я років працюю з початкової школи, ніяк не можу зрозуміти, куди дівається оце бажання дітей початкової школи писати контрольні роботи і робити щось самостійно, як тільки у старших класах, їх же, навіть якщо вільні комп'ютери, по одному не можеш посадити за комп'ютери. Вони всі готові працювати в парах чи в групах, тільки б не сам. І оцю, так скажемо, жажду до знань от наших молодших школярів потрібно, звісно, розвивати. Я трошечки відвлеклась від підручника. Тобто ви залишились сам на сам з підручником, робочим зошитом і хотіли би побудувати урок. Ви повинні знати, що у нас перекликається, що завдання у робочому зошиті є продовженням задач підручника, є на диску продовженням задач, теж тих самих, що підручнику. Але вони не обов'язково дублюються один в один. Тобто є задачі, які от можна, якщо ви, наприклад, розібрали оцю частину теоретично у підручнику, подивилися, прочитали завдання у підручнику, сказали, а тепер виконуємо його у робочому зошиті, тобто закріпляли. Бувають завдання такі у підручнику, що їх достатньо усно проговорити, і ви бачите, що у зошиті завдання майже те саме, але з переплутаними відповідями, з там поміненими цифрами, які там позначають елементи вікна, щоб діти подумали, не запам'ятали, що по порядку, як воно було розташоване, 1, 2, 3, 4, 5, а подумали, який значок, який саме об'єкт вікна відповідає тому чи іншому. Питанню. І так ми дивимось підручник, і до нього ми бачимо в робочому зошиті завдання. Тобто ми розібрали один алгоритм, наприклад, з повсякденного життя, і надаємо їм можливість закріпити, розібрати другий алгоритм. І вже тут показуємо, що він був поданий різними способами, хоч тема ця буде трошечки пізніше, вони привикають, що подання алгоритму може бути різним. Коли показуємо зв'язок з алгоритму з іншими предметами, що алгоритмічні дії у нас використовуються не тільки в інформатиці, а й в математиці, в мові, в літературі і так далі, ви бачите, що завдання, яке у нас йде тут по мові, по англійській мові, тут у зошиті може бути з математики. Тобто воно не повинно дублюватися, воно повинно допомагати і ту вирішувати, і методичну мету, яку ви поставили, воно взагалі стоїть у нас перед нами. Також ви бачите, що до практичної роботи є підготовка до практичної роботи. Ну, по-перше, ми вже на своїх вебінарах казали, що діти повинні зосередитись на практичній роботі, які будуть виконувати, зробити її, наприклад, на аркуші для того, щоб сісти і повторити за комп'ютером. Тому що 3-го, 4-го класу
вони різні за ступенем володіння мишею, взагалі по користування комп'ютера. І якщо буде їм важко, їм потрібно буде думати про те, як це зробити і що зробити, це подвійне навантаження ми хотіли би полегшити. Але ви розумієте, що цю частину ви можете використовувати в різних класах і в тому випадку, коли вважаєте це доцільним. Якщо ви хотіли би, щоб одразу діти там користувались, можна і не робити. Тобто це підготовка до контрольної роботи і моральна, і з точки зору інтелектуальна, чим будемо займатися. Блок запитань і завдань ви бачили уже і по другому класі, він дуже розширений. І буває, що завдання, які містяться у зошиті, їх трошечки більше, і завдань, які містяться на диску, ще більше. Тобто задача не тільки підтримати якісь завдання одне на одного, тобто дати можливість працювати з класами різного рівня, з учнями в одному класі різного рівня, і взагалі вибирати задачі таким чином, щоб було для імені саме для цього класу, для цієї групи дітей, це найдоцільніший варіант. Тобто не потрібно спробувати всі завдання диску, зошиту, підручника розв'язати протягом однієї години на уроки. Це не ставилось. Головне, щоб та мета, яку ви поставили, ну, як мета уроку, була досягнута. Зрозуміла базові елементи розібрати, але розберете ви це усно, у зошиті, на комп'ютері. Це залежить від того, як ви будуєте свій урок. Тобто третій клас, так само, як і другий клас, має накопиченість більшу завдань, ніж у підручнику і у зошиті. І сказати, що на диску завдання можна використовувати, роботу з диском, не тільки як індивідуальна або парна робота за комп'ютером, а дуже часто ми використовуємо під час вивчення матеріалу, тобто комбінуємо всі ці задачі. Тобто якийсь кусочок прочитали визначення у підручнику, розв'язали у зошиті. Якщо у зошиті було багато помилок, я ходжу по класу з червоною ручкою, ставлю бистренько плюсики, хто виконав завдання. Якщо це завдання було виникли труднощі у виконанні завдання, то можна на великому екрані через проєктор це завдання подібне, завдання ще опрацювати, для того, щоб зрозуміти, що діти засвоїли цей етап уроку і переходити до подальшого вивчення матеріалу. Тобто, я хочу сказати на власний досвід, що коли мені здавалося, що диск, який розробляється, він буде більше для другої частини, так скажемо, коли у нас йде практичне завдання, практичне використання набутих знань за комп'ютером дітьми індивідуально або в парах, що дуже добре працює диск саме, коли на екрані вони бачать, вони виходять по одному, кожен може, наприклад, коли багатовибірний така задача, вибирає один, може либо вибрати нову відповідь, либо стерти попередню, вони так, можна і командами, вони дуже жваво так і з дуже великим ентузіазмом краще працюють отак от разом класом за великим комп'ютером. Якщо у вас є така можливість, спробуйте теж попрацювати. Ну і хочу ще звернути вашу увагу на те, що після того, як ми от подивились всі наші підручники, диск дуже кратко, я можу вам сказати, як і в другому класі, ви можете зібрати це у такий план-конспект. Ви ознайомились усім, знаєте, як працює, і взагалі можете спробувати. Але ще раз хочу наголосити, для одного етапу уроку не потрібно, і не обов'язково, іноді навіть і це погірше ваш урок, ніж покраще, використовувати все, що є у всьому навчально-методичному комплекті. Тут помічено в таблиці, що можна використати, а як і що саме ви повинні вирішити самі. Також матеріали по всім класам містяться на сайті «Інтерактивне навчання», і я ще раз хотіла би про це наголосити. Перед тим, як перейти, от Ірині Тимофеївні дати роботи з диском, що хотіла ще сказати. Оце теми алгоритмізації –
Ми засвоїли такі поняття, коли теоретичні перші два, алгоритм, команда, виконавець, серія команд виконавця, середовище виконавця. І ми переходимо до мови програмування, середовище програмування, у нас це Scratch. Дуже важливо, коли ви вивчаєте, починаєте Scratch, дати дітям те саме ж понятійний апарат. Середовище виконання, що це таке, розібрали сцену. Виконавець алгоритма, що рудий кіт, але всі спрайти – це аналог рудого кота, тобто вони мають одну ту саму серію команд, систему команд виконавця. І ви повинні розуміти, що який би образ не сприйняв цей рудий кіт, система команд виконавця залишилась та сама, і керувати їм можна так само, як і будь-яким виконавцем. Тобто ті самі речі, що ви зараз на перших уроках вивчили, перенесіть, будь ласка, на вже середовище програмування. Тобто і у вас тоді встроєна система алгоритмізації перейде в таку ж встроєну систему програмування. І там, зрозуміло, тут вони роблять тільки перші кроки, і далі в четвертому класі там вже дуже такі серйозні речі використовуються в скретчі, це таке галужені і повторення, і ми з вами ще повернемось до цього питання. Ну, а зараз я хотіла би, щоб так, як ви будете користуватися, скажімо, всім набором, ну, я так сподіваюся, мені б хотілося вірити, що всім набором навчально-методичного комплекту, перейти до диску з інформатики для 3 класу і для того, щоб ви орієнтувались, які завдання тут містяться і якими завданнями ви можете користуватися. Ну, на деякий час я з вами прощаюсь, передаю слово Ірині Тимофіївні по диску, а через деякий час ми знову з вами зустрінемось і продовжимо наш діалог з алгоритмізації програмування. Дякую, до зустрічі, я передаю слово. Доброго дня всім, хто з ким ще я не зустрічалася. Бо я продовжую мій виступ, який був пов'язаний з підручником другого та диском другого класу. Якщо ви не заперечуєте, для мене більш веселіше може перейти на російську мову. Якщо заперечуєте, напишіть, будь ласка, що пишуть, заперечують, бо ні? Не заперечують? Ні, не заперечують. О, дякую, дуже дякую. Я перехожу на русский язик. І тепер диск. Как вы понимаете, это целая серия программ. Я уже говорила, но для тех, кто присоединился к нам, я все-таки немножечко повторюсь. Простите меня, пожалуйста, те, кто уже слышал. Я все-таки хочу добавить, что диск – это скорее способ поддержки обучения в том смысле, чтобы сделать его интереснее и мотивированнее. Я уже говорила, что мы старались диск делать так, чтобы он вызывал ощущение игры, чтобы была цель и была победа. И не важно, в общем, как устроена эта игра. Важно, что в этой игре мы учимся и можем брать материал из учебника, из рабочей тетради, из окружающей среды, из интернета, от родителей, от учителя, от друзей. Но мы познаем мир, узнаем информацию. И именно так мы старались построить наш диск, как для второго класса, так для третьего и для четвертого. Мы используем набор визуальных таких вот образцов, паттернов, можно сказать, заданий, так, чтобы дети привыкали к виду задания. Это может быть разное расположение, но тем не менее мы используем элементы управления определенных заданий в определенном виде, и поэтому ребята, видя эти элементы управления, уже знают, что нужно сделать, и могут сосредоточиться полностью на сути задания. А сейчас снова вот у нас раздел с вами «Алгоритмы и исполнители». Перечень уроков полностью соответствует перечню уроков, который приведен в учебнике. Я обращаю еще раз внимание, что если вы посмотрите на экран, любой экран, то внизу у нас есть
Это категории задач. Категории задач соответствуют начаемость, вывчаемо задание и логичные задачи, их 4. Первая категория – это поддержка материала учебника, полностью параграфа. Она построена так, что решение этих игровых ситуаций, ответы на вопросы можно найти прямо в тексте учебника. Может быть, нужно подумать, может быть, нужно немножко поискать, но тем не менее в тексте учебника ответы на эти вопросы есть. А вторая категория вывчаема поддерживает практическое задание, которое в учебнике в разделе «Выполняемо практичное задание». Третья – это та категория, с помощью которой мы углубляем и расширяем знания. Она в некотором смысле соответствует разделу задания, пытания и додаткови задания. И, наконец, последние логические задачи. Это поддерживает пятое задание каждого урока. Это логические задачи. Иногда они совпадают с теми, что в уроке. Иногда мы добавляем свои. Это интерактивные задания, которые можно использовать как для ребят, которые уже выполнили задание, так и для индивидуального, скажем, использования дисков дома. Это по усмотрению учителя. Ну а подсумки – это экран результата, мы к нему еще вернемся. Вот, например, я привела пример простого задания, где ассоциативная игра, где нужно выстроить алгоритм просто перетягиванием команд. Перетягиванием, ребенок мышкой перетягивает, ученик мышкой перетягивает соответствующие рисунки и подписи к ним, таким образом получая правильную последовательность команд выполнения алгоритма. Здесь немного команд, здесь 3 команды, но тем не менее мы реализовали эти задания и все такого сорта задания так, чтобы при каждом новом обращении порядок команд менялся. То есть мы генерируем каждый раз случайным образом порядок команд. И может оказаться иногда, что бывает крайне редко, что вдруг они выстроены в правильном порядке. Обратите, пожалуйста, внимание, что кнопка проверки, которая находится в левом нижнем углу, в таких заданиях всегда уже доступно, потому что перетягивание можно делать сколько угодно и в любой момент проверить, правильно ли ты их сделал. Вот я привела пример, когда перетянулись и проверили, нажали кнопку проверки, и мы увидели, что мы все правильно сделали. Если 3 раза задание сделано неправильно, то мягко сообщается, что в следующий раз наверняка все получится. Смайлик у нас здесь уже вовсе не улыбается, и большого пальца у него нету. Вот так выглядит экран подсумков. В 3 классе вот в несделанных заданиях стоит большой знак вопроса, а в 4 классе мы его уже убрали, но вот смайлики показывают, выражение смайликов показывает, какие задания как были сделаны. А соответствующий раздел «Цикавенок» полностью из учебника сюда, и как вы видите, вообще дизайн всего экрана полностью соответствует учебнику с точки зрения даже цвета линий, которые подчеркивают название урока, они тоже соответствуют учебнику. Электронные книжки, смайлики, полностью дизайн взят из учебника. А словарик то же самое, но обратите внимание, пожалуйста, что если в учебнике, в словарике термины просто выделены, то здесь дается их определение, пояснение к этим терминам, иногда в виде текстовых определений, иногда в виде поясняющих схем и рисунков. Обычно это все взято из учебника или добавлено, в общем, определения могут быть добавлены, если их в явном виде нету. В любом случае, это полезно, когда можно, ну вот, сделать такой общий словарь, подытожить. Теперь о типах заданий, о тех визуальных образцах, о которых я говорила. Вот одиночный выбор, который использовался, задание с одиночным выбором, который использовался и во 2 классе, теперь приобретает наверняка большее количество вариантов. Если там мы использовали 3 варианта, в редких случаях 4, то здесь мы начинаем с 4 и приводим уже больше вариантов. Естественно, все варианты должны быть осмысленные для того, чтобы было над чем
подумать. Как правило, это определение, ответы на вопросы или вот, скажем, вот такой вот тест одиночного выбора, когда целый стих является элементом выбора. Или стих, или алгоритм, и здесь нужно выбрать тот алгоритм, который невозможно выполнить. Множественный выбор тоже немного расширяется, как вы видите, количество вариантов, которые может осилить третьеклассник уже больше. Множественный выбор – это всегда вот набор флажков, и эти флажки могут располагаться как возле текстовых элементов, так и возле рисунка. В любом случае, вот такое вот комбинированное задание, когда нужно известен выканавать алгоритм, и нужно, скажем, выбрать все возможные варианты сыр и овощи и все возможные варианты системы команд. Это уже достаточно объемное задание, и правильно оно зачитывается только тогда, когда все выборы сделаны правильно. Поэтому частичный выбор не засчитывается, и это нужно ребятам пояснить. А вот следующее задание и целая серия заданий, следующее на ассоциацию. А задание такого типа, когда нужно просто заполнить квадратики какими-то цифрами или буквами, которые обозначают рисунки, пояснения. То есть мы устанавливаем соответствие сейчас между командами и их исполнителями в виде просто заполнения соответствующих квадратиков. Но, тем не менее, это ассоциативные задания. Вот такого же типа задания, только сейчас мы уже переходим от общего к частному. Мы соотносим частный случай некоторой общей ситуации и должны его понять. Скажем, алгоритм подан в словесном виде, алгоритм представлен в виде схемы или рисунка, и нужно ввести соответствующие цифры в квадратике. Что касается перетягивания. Вот такие веселые перетягивания из привычного уже после второго класса сундучка. Если ребята второй год уже занимаются, скажем, по нашим сундукам, когда вы из сундучка перетягиваете элементы, это могут быть текстовые поля, когда пропущены какие-то слова в предложениях. Это могут быть элементы схемы. Вот в данном случае это веселые коты, на которых перетягиваются. Нужно внимательно прочитать алгоритм, выяснить выканавца каждой команды и команду перетащить на соответствующего выканавца. Вот тоже такие вот... Как только появляется сундучок и в нем такие вот голубенькие элементы, это уже ребята знают, что это перетягивание. Вот второй тип перетягивания, когда мы перетягиваем элементы на троеточие в текстовых элементах, в текстовых, скажем, в словах, в предложениях, где-то еще. В данном случае это скороговорка, которая интерпретирована как алгоритм, и нужно восстановить команды этого алгоритма в сундучке команды. Вот еще один элемент ассоциативный. Посмотрите, пожалуйста, кнопка проверки открыта. Это связано с тем, что это команды алгоритма, расположенные в произвольном порядке. Ребята могут брать мышкой команду, брать в кавычках, вот, наводить указатель мыши на любую команду, зажимать левую кнопку и перетаскивать. Команды при этом меняются местами, номера их остаются фиксированными. И таким образом ребята выстраивают алгоритм. То есть это уже задача на построение алгоритма. И в любой момент они могут проверить правильность. Вот такого сорта задачи всегда генерируется, последовательность команд каждый раз генерируется новая при новом обращении к этому заданию. Поэтому как бы вот такого запоминания происходит, а ребята каждый раз выстраивают алгоритм. Дальше задания, связанные с расстановкой номеров команд, чтобы понять, какие команды, в каком порядке. В данном случае, как вы понимаете, это третий класс. У нас только структура следования идет.
И вот мы выстраиваем последовательность команд для выполнения определенного задания. Вот в данном случае это выполнение утренней гимнастики. Но в принципе таких заданий много. Это, как правило, алгоритмы из повседневного жизни. Еще одно задание на перетягивание, когда у вас известен исполнитель, известна среда исполнителя и дана система команд. И из этой системы команд вы должны составить алгоритм. Вот в квадратике нужно перетянуть соответствующие команды для того, чтобы получился алгоритм написания на доске названия, ну, слово «Украина» на самом деле. Кнопка проверки открывается только тогда, когда все квадратики заполнены, и тогда можно проверить. Снова перетягивание, но теперь уже мы перетягиваем элементы, скажем, рисунка, чтобы составить алгоритм, который соответствует словесному описанию. То есть мы ставим команды словесного описания в соответствии вот такому графическому представлению алгоритма. Мы готовимся к блок-схемам, которые появятся в четвертом классе. Еще один тип перетягивания, когда мы перетягиваем только слова в предложении. Скажем, у нас есть набор этапов. В данном случае это этапы выполнения задач с помощью компьютера. И наборы слов, выделенные синим, перепутаны. Опять-таки они каждый раз генерируются по-новому. Кнопка проверки открыта в таких задачах. Она доступна, можно проверять сразу. Практически не бывает вариантов, когда сразу правильный ответ, поскольку у нас выбор достаточно широкий. Вот. И ребята перетягивают, внимательно вчитываясь в суть этапа, перетягивают то слово, которое должно стоять на месте выделенного слова. При этом слова меняются местами, и таким образом они составляют алгоритм решения некоторой задачи с помощью компьютера. Это были ассоциативные задания. Почему? Задержка. Есть еще одно достаточно сложное ассоциативное задание. Оно появляется в третьем классе, его тип, и продолжается в четвертом, когда вы можете перетягивать элементы из разных столбиков. То есть мало того, что у вас есть группы команд, команды перепутаны внутри группы и между группами, вы должны понять, чья система команд, какого исполнителя, где, сформировать эту систему команд и назвать, дать название алгоритму. Это уже ассоциация многоходовая, но тем не менее, вот такие задания уже появляются в третьем классе. Это свидетельствует о том, что наши дети растут и развиваются. Дальше задания, но вот новый тип заданий, связанный с ассоциацией. На примере Scratch здесь приведено, скажем, когда у вас есть левое и правое множество. Левое множество элементов надо поставить в соответствие каждый элемент левого множества каждому элементу правого множества. Для этого нужно щелкнуть элемент левого множества, щелкнуть элемент правого множества, соответствующий ему, и между ними проводится вот такая вот линия. Скажем, я вот показала его сделанным. Частично сделано. Следующие задания по типу «что-то сделать». Таких заданий много встречалось во втором классе, они встречаются в первом и усложняются. Это довольно сложное задание. Это задание, когда известный алгоритм о волке, козе и капусте, и нужно их перевести с одного берега на другой. В данном случае имеется система команд исполнителя, и нужно просто составить алгоритм как последовательность команд. В квадратике вводятся номера команд, которые позволяют безнаказанно перевести волка, козу и капусту. Еще один тип заданий выполнить. Вот такого сорта, когда нужно по словесному описанию заполнить схематическое представление алгоритма, и тогда нужно просто, прочитав внимательно, заполнить схему представления алгоритма, просто вводя данные в соответствующие окошки, в данном случае не квадратики, а прямоугольнички. Вот еще одно задание,
этот коврик ходит с нами из третьего класса в четвертый класс, каждый раз усложняясь. В данном случае мы просто делаем такой веселый коврик, выбирая цвет фона каждый раз. Вот я, по-моему, его сделаю здесь нескольких вариантов. Да, вначале мы клацаем, выбираем цвет фона, потом выбираем цвет полосочек первого слоя, потом выбираем цвет полосочек второго шара, второго слоя, и каждый раз можно начать сначала, выбрать разные цвета и посмотреть, что получается. Здесь даже нету кнопки проверки. В дальнейшем этот же коврик будет использовать разветвление в четвертом классе, то есть этот коврик путешествует с нами в год, и мы на нем смотрим, как можно развивать алгоритм, добавляя в него новые возможности. Вот еще одно задание связано со Scratch, где нужно не выбирать, не устраивать ассоциацию, а просто ввести соответствующие названия. Это по типу ребусов, которые встречаются в разных... Когда вам нужно или разгадать ребус, или ввести название понятия, которое определяется, вот в данном случае просто приведены поля для того, чтобы ввести слова. Это тоже из серии «Выполни». Комбинированные задания. Задания, в которых несколько типов заданий встречаются. В данном случае одиночный и множественный выбор. Нужно выбрать данный исполнитель, нужно выбрать его систему команд и все возможные среды, в которых эту систему команд можно выполнить. То есть это уже как бы несколько заданий в одном. Можно считать, что они чуть сложнее. Ну вот, скажем, это задание как бы объединяет выконавца исполнителя. Вот точно такое же задание, когда скомбинированы несколько, здесь одиночный выбор. Это связано с использованием среды Scratch, но тем не менее несколько заданий в одном как бы немножко его утяжеляет. Вот комбинированное задание достаточно интересное, в котором нужно не просто составить алгоритм, но и проанализировать, в каких случаях составление этого алгоритма невозможно. Вот у нас есть система команд, и щелкнув, скажем, в начальной точке А, мы пытаемся выполнить алгоритм с номером 1, выполняя соответствующие команды, понимаем, что не можем, понимаем, почему не можем, и отмечаем внизу, что этот алгоритм мы выполнить не можем. Каждый раз, начиная из начальной точки А, или не алгоритм 1 или 2, мы выясняем, по какой причине, скажем, мы можем или не можем выполнить этот алгоритм. Когда мы начинаем из точки Б, мы можем выполнить оба алгоритма, и в обоих случаях у нас получаются такие веселые фигурки, что добавляет, в общем, игровой эффект. Заодно ребята как бы выполняют конкретный алгоритм, будучи, несмотря на то, что здесь написано исполнитель-курсор, будучи как бы исполнителями этого алгоритма. Наконец, логические задачи. Вот веселые задачи. Это алгоритм, где с помощью клавиш управления курсором, вот я показала, можно провести смайлика по лабиринту. Заодно попытаться сформулировать алгоритм, как поступать в случае, когда наткнулись на препятствие, как искать выходы из тупика и так далее. Вот. Алгоритм, лабиринт каждый раз генерируется новый. Поэтому, скажем, игра в чистом виде, ну вот каждый раз понимая, почему мы меняемся. Тормозит немножко, да? Я вижу, тормозит. Просим прощения, чуть-чуть тормозим. Ну и, наконец, логические задачи. Это я уже перескочила, там была предыдущая, сейчас попробуем. Логические задачи достаточно простые, где нужно просто включить логику, а при этом интерактив здесь достаточно простой. Сейчас я попробую предыдущий слайд. Почему-то у меня на предыдущий не очень хочет переходить. Ну ладно, там была некоторая логическая задача. Сейчас. На самом деле, как бы логические задачи можно расширять, и мы планируем добавлять логические задачи. Диск, вот все задания диска и диск сам выложен на
на сайте издательства «Ранок». Им можно пользоваться. Ребята могут скачать его для индивидуальной работы. Учитель, вы можете подбирать задания в зависимости от темы урока, в зависимости. Вот еще одна логическая задача. Она действительно из задач на логику. Интерактив здесь небольшой, но нужно ввести знак «больше», «меньше» или «равно». А вот такие вот задачи используются достаточно часто. Тут была небольшая задержка. Ну вот, пожалуй, по этому разделу диска у нас все. Достаточно много, поскольку есть среда программирования, которой вы будете пользоваться Scratch, то, конечно же, задания в Scratch просто поддерживаются пояснениями того, какие есть у нас в иконавте. Вот есть там такое замечательное задание, когда нарисованы все в иконавте, и из сундучка нужно перетащить их названия. Много заданий, много. На самом деле, в каждой рубрике, скажем, если говорить так, в рубрике «Навчаемость» и в рубрике «Закрепляемый», там где-то «Завдание», у нас, как правило, до 7, от 5 до 7 завданий, от 1 до 3 выполняем практично завдание и одна логическая задача. То есть в уроке заданий много. Они разнообразны, вот они соответствуют визуальным вот этим самым паттернам, но тем не менее их сами задания достаточно разнообразны, поэтому я очень надеюсь, хватит заданий игровых ситуаций для того, чтобы отработать тему урока и даже расширить то, что, на что есть время. Вот. Очень хочется верить, что этот диск вам поможет, действительно поможет, что вы будете им пользоваться. И очень большая просьба, если вы обнаружите какие-то неточности, ляпы, ошибки, пожалуйста, пишите, мы будем исправлять, выкладывать новые версии, мы будем очень рады сотрудничеству. Если у вас есть какие-то просьбы, предложения, то, пожалуйста, очень интересно было бы ваше мнение по поводу диска. Спасибо большое, очень приятно было встретиться с вами в прямом эфире. И я так понимаю, что пришло время вопросов. В прошлом вебинаре по второму классу прозвучал вопрос о том, будет ли выпущен учебник по методике преподавания информатики в младшей школе. Я пока вот выходила и уточнила, да, такой учебник готовится, он будет выпущен, нужно немножечко подождать. Так мне вот сейчас сказали. Пожалуйста, вопросы. Чи планується ваша робота для старших класів? Прийшли мої колеги, і зараз ми постараємося відповісти на цей питання колегіально. Що стосується 4 класу, то ми закінчили цю роботу, а далі от я, пожалуй, представлю слово Марині Михайловні Корнієнко по цьому поводу. Марина Михайловна, будьте добрі, що ви думаєте по поводу? Що ви думаєте по поводу подальшої роботи? Ну ви ж розумієте, що у нас закінчився 4 клас, але у нас вже є нова програма 5 класу. Підручники для 5 класу в конкурсу не було. Тобто ми не стали брати участь у 8 класі, тому що, по-перше, ми втомились, а по-друге, ми, так скажемо, берегли свій потенціал. Тобто ми були готові і наробки робили для того, щоб продовжити в 5 класі. Ну ось я знаю, що у квітні місяці саме в Харкові буде така нарада, такий збір методистів всіх областей, може, з інформатики, може вони вирішать, як же буде далі йти процес навчання у 5 класі. Якщо підручників не буде, можливо, будуть доцільними навчальні зошити чи робочі зошити. Ну, це потрібно. Тобто ми на цього приводу думаємо, ми цього приводу готуємо, але яким чином наше міністерство скаже, як буде в 5 класі будуватися робота, чи не поверне програму назад на старі підручники, нічого поки не скажемо. Але, в принципі, для 5 класу у нас з іншим авторським колективом теж були в 5-6 тестові завдання, такі кази-кази, але я дуже рада, що такий от колектив у нас на 2-4 класі є і готовий працювати далі. Я хочу відповісти
Повну версію можна завантажити. А, це відповіді. Да, тобто все в інтернеті є, можна завантажити. Я не буду тоді читати, щоб не відволікатися. Там у нас є асистенти, які відповідають на ваше запитання, які ви пишете. І мені передали тільки от декілька питань. Це одне з питань, чи можна комп'ютер, ну, диск завантажувати, його скопіювати цю версію на всі шкільні комп'ютери, можна на які завгодно, ніякого захисту немає. Це ми розповідали ще на наших перших вебінарах, тому що всі наші диски, якщо ви подивитесь на інтернет-навчання, хто вже був на вебінарах, є інша підтримка комп'ютерна робочого зошиту для другого. Є декілька уроків для другого класу розроблені під планшети на андроїді. Є диски, ну, для всіх другого, третього, четвертого, яка крім нашого творчого колективу, нам допомагають студенти Ірини Тимофіївни з Харківського університету. Ці роботи зробили Харківський радіоелектронікий інститут. Це мої були бувші випускники, які там захищали бакалаврську. Зараз за третій клас я презентувала на якомусь із вебінарів. Зроблена була така вже інтерактивна, дуже гарна електронна оболонка. І така ж оболонка готується для другого класу. Хто був, може передивитися інші вебінари, подивитися, що було зроблено. Ось такі, і ще було дуже велике запитання, але, на жаль, мені скопіювали, вони сказали, скажуть, хто автор. Це як навчити дітей програмувати, щоб вони програмували на всі 100%, що для цього зробити і так далі. І коли Ірина Тимофіївна зараз вела цю частину вебінара, я якось в коридорі думала, ну от, а що дійсно так мені пощастило, що 18 років поспіль от діти, які є призерами обласних олімпіад з інформатики, виходять на всеукраїнські олімпіади. І я задавала це питання, як же це зробити. Ну, по-перше, ну, я не знаю, наскільки це з методичної, педагогічної точки зору вірно, але з власного досвіду скажу, як зараз будь-якого предмету. Для того, щоб діти знали програмування, вони повинні працювати самі. Вони потрібно цього хотіти. Що є стимулом для дітей такого працювання? Ну, перше, вони найкращі і хочуть показатися перед друзями. Друге, вони найкращі і хочуть показатися перед вчителем. Мені здається, що ці перші успіхи, які ми отримали там, в 18-му програмуванні, були пов'язані з тим, що дуже багато було ідей і так далі. Потрібно влюбити в себе учнів. По-перше, тому що займатися і по-перше, а по-друге, щоб це була група. Коли вони працюють в групі, вони починають ще соревнування для того, щоб бути найкращими не тільки перед тобою, але це потрібно доказати в групі, і вони працюють. Коли працюєш з геніальним хлопцем чи дівчиною, ну, краще, чаще це хлопці, який дуже гарно має математичні здібності і так далі, але він один, і ти його якби натаскуєш на різні види задач, все рівно наступає рано чи пізно той момент, що він не може далі працювати, і більш того може, так скажімо, обвинити вчителя, що це він не довчив його усьому, тому що і не виграв там далі. Тобто це така дуже складна причина. Коли вони досягають успіху, це зробили вони, а коли є якісь невдачі, це виновні ми. Тобто думайте, як їх заохотити, але другий клас, другий, третій, четвертий, ви ж знаєте, з радістю сприймають алгоритмізацію програмування. Ми ходимо по класу, виконуємо зарядку. І хочу сказати, що от у мене були там після цих написань підручників, навіть зі здоров'ям проблема. Я була самим першим виконавцем за алгоритмом фізкульт-хвилинок. Ми всі дружно виконували, якщо давати, вони знали, хто наступного дня буде керувати процесом, то потім розбирати фізкульт-хвилинку на складові частини, що є дії, що є командою, це дуже гарно виходить.